Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі за Магенадія Виноградова. Це програма «Право на правду за гроші». Будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенком. Моє вітання, пане Руслане. Вітаю, пане Геннадій. Покоперсаємося зараз. Знову. Трошки. Порахуємо. У грошах. В грошах. Так, слухайте, почнемо ми з вами ось з кінця, з цієї історії, з ізраїльської. Ізраїль оголосив війну. Стан війни. Слухайте, ну вони зробили, бачите, це якось швидше, ніж у нас це відбувається, ну якщо юридично дивитися на цю історію. Мене цікавить ось така спочатку історія. Слухайте, от вони оголосили стан війни, а як це на їхню економіку вплине? Бо ну, у нас, от, ну що нам говорили, слухайте, ну, ми не можемо це зробити, бо там впаде банківська система, не будуть платити за комуналку, кредити там щось анулюються, чи що, от така вся історія. У них, як от, у них от ця схема запрацювала? Давайте розбиратися. Ну, я думаю, по-перше, у них відпрацьована вже схема, тому що країна постійно у війні, і у них є певні стани, там, в яких змінюються також умови роботи і політичні, і економічні умови змінюються, і у них вже налагоджений алгоритм. Ви оголошуєте війну, значить, включається алгоритм, за яким там працюють, там, наприклад, цивільні підприємства переходять там на випуск військової продукції, на військові рейки. І, ну, тобто це вже запрограмована, скажімо так, і політика, і економіка. Ніяких вже демонстрацій не буде. Припинилися оті демонстрації щодо там зміни судової системи, здається, в них там було, і вона паралізувала фактично економіку. Ні, зараз економіка буде працювати, але вона буде працювати на потреби війська Ізраїля. Все, не буде ніяких демонстрацій, всі до станків, всі до праці, як то кажуть. От в чому зміна. Слухайте, ну а оця історія, тобто ніхто їм борги не скасовує, за комуналку вони будуть як платили, так і платити. От мене цікавить оця історія. Ні. Ну ніхто не буде там ринкова ж економіка, ну це ж не в ручному режимі управління. От ні, просто їм допомагають, і, наприклад, Сполучені Штати Америки щорічно дають там 3 мільярди от на підтримку там сектора безпеки. І якщо війна, вони можуть перерозподілити ці речі, наприклад, там дати 2 мільярди на боєприпаси, а мільярд на підтримку соціальну, да, там щоб утримати стабільність соціально-політичну всередині суспільства. Тобто це вже як вони розподіляють там ці гроші, це від них залежить. Угу. От, але ні, я не думаю, що там в ручному режимі хтось буде управляти економікою. Угу, зрозуміло. Слухайте, рухаємось далі по цьому вектору. Перманентна війна там йде, ну, 2000 років, умовно, і давайте так, 50-70 років ось там ось такої от гібридно, ту, яку ми з вами знаємо, відкриваючи Вікіпедію там або підручники історії, ось от таку, вже більш-менш сучасно. Слухайте, але все одно їхня економіка міцна. Ось ці історії, вона міцна. Мене цікавить, слухайте, за рахунок чого там нічого, там пустеля, там нічого не зростає, там нічого не, там окрім піска і солі у морі нічого немає, розумієте? І мене цікаво, за рахунок чого? Що це таке? Це зовнішні якісь вприски грошей Сполучених Штатів, це вклад у технології, чи що їм допомогло? Саме головне те, що в центрі держави Ізраїль інтереси людини. Людина саме головне. І людина – це капітал самий головний. Вони дійсно на піску побудували розвинену ринкову економіку, серйозну, яка найсильніша, найпотужніша в регіоні і конкурує там з провідними економіками в світі. Тому що таке ставлення до інтересів людини. От якщо інтереси людини будуть в центрі, буде захищена, це головне вихідна позиція. Тоді ви захищаєте приватну власність людини, тому що він має права там на приватну власність. Тому ви не лізете і в ручному режимі не можете там керувати економікою, там, наприклад, як в Китаї, да, там намагаються керувати і приватним сектором, не тільки державними підприємствами. Все йде від розуміння, яку державу ви будуєте. Якщо в центрі інтересів людина, то це одне. А якщо в центрі інтересів інтереси держави, а людина на другому там і десятому плані, ну то така економіка там, що вона гвоздь не робить взагалі нічого, не може виробляти. І колісні пари до залізничних вагонів не робить. Та не тільки там проблеми багато. В них, он нещодавно дивився на монітор, там який був російським.
Ну, хтось вони вже телефон, опиляв. Вони вже телефон створювали свій, вони вже створювали а свій де автомобіль. А де Аврора? Я не... Аврора, це, щоб ви зрозуміли, це програмне забезпечення, ось там, як Міо, там, або Android, або що. От де воно? Я бачив, вони рекламували. Я думав, що воно буде працювати у них на Аврорі. Ні, слухайте, воно не працює у них на Аврорі. Мабуть, не справляється. Ну, є великі проблеми з кодом або чимось ще не працює Аврора. Слухайте, а ось за Китай цікаво. Ви мені нагадали, така історія я почув за Китай. Почув, що тут кажуть, що все, кінець китайського економічного дива, ну, все, закінчилося. Отак от кажуть, воно закінчилося і далі вже не буде. Що тут ще я почув? Що Дерипаска, такий великий бізнесмен, багата людина заможня з коріннями українськими, яка живе в Російській Федерації. Слухайте, що він був у Китаї і після візиту сказав, що не можна будувати бізнес із Китаєм. Я не знаю, чому він так сказав. Бо більше там Путін після цього на Валдайському шабаші своєму там якось почав говорити, що там потрібно нам освоювати Сибір, там схід. Там, і такий. Слухайте, що це за історія? Я тут не розумію. Значить, перше, по Китаю. Погоджуюсь з висновками експертів, тому що і зовнішні умови, і внутрішні умови кардинально змінилися. Зовнішні умови, почнемо з внутрішніх умов. Всередині держави, напротязі, там, починаючи з 1978 року, Китай відкрився, по-перше, світу, почав будувати ринкову економіку при збереженні там виключної ролі комуністичної партії, але була ринкова економіка, реформи, інновація. Це в них була така тріада: відкритість, реформа, інновації. І це за там 40-50 років цих дало їм можливість побудувати міцну економіку. Але там змінювалися еліти, тому що опозиція приходила до влади, потім поверталися представники влади. Зараз змінилося з вибрання Сі Цзіньпіня на третій термін, зламана ця система. А це значить, вони відмовились від компромісу домовленості, які були досягнуті Сполученими Штатами Америки в 78-му році. Ага. За те, що вони будують відкриту економіку і напівдемократичну країну, їм давали технології, їм давали інвестиції, туди зайшли великі західні компанії для того, щоб підняти економіку Китаю на противагу, щоб Китай на противагу Радянському Союзу діяв. Така була домовленість. А коли Китай сказав, що ні, ми будемо тепер самостійними і будемо будувати персоналістську вертикаль влади, яка бере під контроль у тому числі і ринок, ринкові відносини, приватні компанії, там все, закінчилася епоха ринку, поступово закінчиться епоха інновацій і розвитку. Вони повертаються до часів там до Ден Сяопіна, там 1978 року, от коли у них там були і культурні революції, їжі не було там і всього того, коли вони казали, що в них опора голод був, там голод був. Голод. Да, вони казали, але опора на власні сили. Вони казали, ми ні від кого не залежимо, ми велика країна, ми будемо спиратися на власні сили. Але на власні сили нічого не вийшло, поки не зайшли технології інвестиції з Заходу. Зараз вони повертаються до того стану. Зовні зрозуміли, що Китай веде свою політику, намагається домінувати і хотів би домінувати, взагалі підірвати там гегемонію Сполучених Штатів Америки через мирне підняття, як вони кажуть, своєї економіки і через економіку, економічний вплив у світі, значить, вирішувати в тому числі і політичні питання. Ну, Сполучені Штати вирішили виходити з Китаю, виводити звідти високотехнологічні підприємства. Зараз переносять їх в Індію, В'єтнам, Таїланд, оці країни, які знаходяться довкола Китаю. Не буде інвестицій такого потоку прямих іноземних інвестицій, не буде технологій. Навпаки, ведеться технологічна війна, заборона продавати обладнання, яке виготовляє чіпи для штучного інтелекту, там, ну і багато інших обмежень. Що буде стримувати розвиток Китаю? А Китай ще не відновився після ковідних обмежень. Він же собі влаштував там 2 роки ковідних обмежень, там нульова толерантність до ковіду. От економіка впала, там до нулів нічого не випускали. А зараз інвестиції і інвестори вийшли.
І фактично у Китаю проблеми. Я думаю, що буде порушено цей соціально-політичний баланс всередині країни, який тримався. Зараз почнуться проблеми десь на рівні провінцій. Там не буде вистачати коштів, потім буде зростати безробіття, тому що ну не потрібно стільки робочої сили. Да? Якщо у вас нема замовлень, нема ринків збуту. Ой, ви говорите, пане Руслан, і я вам скажу, це ознаки якоїсь майбутньої війни. От коли в великій країні імперії починається отака історія, що робить цар? Спрямовує на зовнішню агресію. Каже, так. На нас напали, нам не дають розвиватися. Треба всіх, стерти в порох. От, або захопити те, що не захопили, а хотіли колись захопити. Безперечно, щоб спрямувати суспільство, щоб воно ж не владу турбувало, а щоб воно йшло на війну, помирало, наприклад, там, або брало участь, проливало кров в якомусь конфлікті. Саме так. Найбідніші верстви населення, дивіться, це ж стандартна практика, слухайте, найбідніші верстви населення підуть на війну. Ну, така. Да, їх будуть спочатку їх нагодують націоналізмом, що вони хотіли побудувати і самостійно розвиватися, а їм от не дають, обмежили там. Навіть в ліфтах хтось там їм щось не те робить. Знаєте, як уже цю історію ми проходили, бачили вже. От, і ця вся маса, значить, заражена бацилою націоналізму, кинеться, значить, туди, куди вкаже керівник, хто там їм заважає розвиватися, або кого не дали приєднати. І вони з задоволенням залюбки будуть йти рядами. Там вишукуються і рядами будуть іти на війну. Да, так і буде. Ну, десь спочатку, якщо побачать, що починається дестабілізація, країна величезна, уявіть собі, якщо там провінції почнуть вимагати від центру грошей, трансферів і всього. Їжі! Які гроші? Вони так, їжі будуть вимагати скоро. Це на другому етапі. Ага. На другому етапі їжі, так. Да. Зараз буде зростати такі показники, як безробіття, його будуть приховувати, намагатися. А безробіття чого? Тому що не будуються нові фабрики, нема нових замовлень. Європейський ринок і американський ринок відмовляються купувати, сказали, що будуть диверсифікувати непостачання. Тепер там з Бангладешу завезуть, наприклад, там ті ж якісь джинси там чи ще що-небудь, да, а не з Китаю. Там апаратуру завезуть там, я не знаю, з В'єтнаму, там Made in Сінгапур. І ще звідкись там, от і все, і Китай втрачає замовлення, а замовлення це робочі місця, і все, і починається безробіття. А безробітні куди підуть на площі, скажуть, давайте роботу. От ні, ну спочатку потерплять якийсь час, а потім будуть вимагати роботи, робочих місць. І це дестабілізація, про яку я кажу, соціально-політична. І потім їх всіх зрозуміють, що коли це хвилеобразне почне зростати ця маса безробітних і незадоволених, тоді треба їх кудись каналізувати за межі, щоб вони трошки там, ну, як перепускний клапан, знаєте, щоб спрацював. Десь провести війнушку якусь невелику. Ну, не знаю, велику чи невелику, тут сценаріїв декілька. Слухайте, я думаю, от ви говорите, а я думаю, слухайте, ну це настільки там запахло смаженим, Сі Цзіньпін же збирається до Сполучених Штатів. Це ж про цю історію, я так розумію, бо справи кепські. Ви ж бачите, що така ситуація, що до нього останнім часом приїжджали, а тут він поїде сам. Я так розумію, коли, ну, тут такий цей дипломатичний етикет, поїде про щось, домовлятися, якщо не просити, домовлятися поїде. Слухайте, про що вони там можуть домовитися, як думаєте? Це надзвичайно важлива зустріч буде, якраз будуть домовлятися про те, як будуть конкурувати два лідера двох таборів, тому що Китай став лідером табору оцих персоналістських режимів. Хтось його називає «вій зла», я кажу персоналістські режими, да, де на одну особу там замикається вся влада. От це тепер Китай фактично впливає там на дії той самої Північної Кореї, на дії Росії, на дії там того ж Ірану, от на дії багатьох країн, тому що вони дивляться на Китай, стоять у нього в фарватері, там дотримуються такої ж зовнішньополітичної позиції, як і Китай. От і Китай їде зараз, якраз підготувався добре, і він їде розмовляти з Байденом, як розвести сфери впливу. Буде вирішуватися і наше питання, чи вступати чи не вступати Україні в НАТО, чи посилюватиметься НАТО. От, Китай же ж проти того, щоб НАТО посилювалось, там з'являлося в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, там, наприклад. От, а вступ України в НАТО, це Китай вважає, що на його кордонах, а Росія це вже сфера його впливу, його кордони, з'явиться сильна армія, сильна держава, сильна армія,
з'явиться інфраструктура НАТО. Вони цього не хотіли, тому будуть вирішувати і це питання. От багато інших питань, там Балкани, Близький Схід, всюди Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Тобто, ну, слухайте, взагалі, це вже два гегемона. Бачите, тобто Російська Федерація вже не суб'єктна у цьому випадку. Тобто, абсолютно. Вона навіть не регіональна держава. Все йде до її. Вона кинула виклик і заходу, і не справилася. Довоювався. Багата краковочка. Все на цьому ця історія закінчується. Слухайте, геостратег. Геостратег, слухайте. Та більше я вам скажу, тут он новина така побачив, що найближчим часом, ну дивіться так, Російська Федерація запросила допомогу в Сполучених Штатів через загрозу експансії Китаю. Ось така навіть уже почалася історія. Ну, ми до цього говорили про це як один із варіантів, всі так посміхалися. А ситуація така, що дійсно Російська Федерація може розвалитися на окремі регіони, і там частина відійде про западні ці всі американські демократичні історії, а частина у прямому впливі Китаю. Не дуже Сполучені Штати хочуть цього. Ну не хочуть, ну навіщо їм віддавати її ресурси, так? І от для Сполучених Штатів от якраз би, от вони би дивилися б, якщо ті друг друга почали мутузити десь там на кордонах, або ще якісь історії там почалися, або просто така велика напівгоряча холодна війна, де ті підтягують зброю, все вкладають зброю, Російська Федерація все туди тягне, на кордони туди. От ця вся історія, ну вона, тому цікаво дійсно, до чого вони домовляться, як це буде, побачимо. Ця зустріч відбудеться, там якісь будуть знаки, побачимо. Слухайте, давайте до наших справ ближче. Бюджет України новий. Слухайте, ну, 3 трильйони гривень. Ми б'ємо рекорди. З одного боку, ну, я розумію, чим це зумовлено війною, все таке інше. З іншого боку, слухайте, 2 трильйони дефіциту. Що ви думаєте з цих рекордів? Да, загалом, ну, про окремі тенденції, які я побачив, прочитав, що там подивився цифри і які тенденції побачив. Він надто оптимістичний, як мені здається, тому що філософія розрахунку, яка закладена була в бюджет, що починаючи з другої половини 2024 року будуть знижуватися безпекові показники і одночасно поліпшуватися буде економіка. Але я так не поспішав казати, війна може тривати і весь 24-й рік там. От тому тут є ризики закладені, але оптимістичний бюджет, можна його навіть назвати бюджетом розвитку. Якщо 23-й рік там писали 2,8% ВВП зростання, то по 24-му року там аж до 5. Mm-hmm. Тобто активно запрацює економіка, поліпшуватиметься, додаватимуться гроші там малому середньому бізнесу на розвиток, навіть на освіту, які за остаточним принципом, знаєте, фінансуються. На освіту там додається більше 20 мільярдів, здається, на медицину навіть плюс. Побачив я медицина, освіта. От зменшення буде, що цікаво, збільшення експорту я побачив і зменшення імпорту. Якщо експорт товарів там зростає до 7,5, ну фактично в 7 разів ми плануємо там збільшити експорт і зменшити там імпорт для того, щоб, ну я так розумію, щоб не витрачати свою валюту, що вона лишалася в країні. Да. Обмінний курс також, якщо в цьому бюджеті був 42 долар до гривні, то наступного року 41. Тобто, ну, дуже оптимістично, я б сказав так. Оптимістично. Да, прибутки, подивився, ну, зараз звідки... якраз за долар хотів запитати, слухайте, от курс відпустили. Я коли чую, що курс відпустили, я думав, чесно, то буде більше, ну, поки ні. Поки там... Ні, ну, це рівень довіри. Гроші, оці паперові гроші, скажімо так, це рівень довіри до цих грошей. Якщо основні показники економіки стабільні, якщо у вас валютні резерви зростають, тоді нема оцього ажіотажу, недовіри, коли там всі знімають, рвуть, значить, свою гривню міняють на долар, там, і полетіли, і понеслося. От. А коли ви довіряєте, що і завтра такий курс буде, і післязавтра, ну, це дає
вам певну стабільність, і можна на цій стабільності вже вибудовувати якісь економічні показники і плани якісь будувати. Тому ну зростають у нас валютні резерви. У нас є плюс ВВП. Ми запустили військово-промисловий комплекс. У нас зростають надходження до бюджету, і це треба сказати. Безперечно, у нас дефіцит також зростає, от але буде зменшуватись державний борг. Тобто робота ведеться над тим, щоб макроекономічні, скажімо так, показники, вони були стабільними. І це дає надію ту і довіру і до фінансового, до грошової системи, до гривні. От, тому я думаю, що десь в цих параметрах ми і будемо там максимум до 41. Да, не буде. До 41. Да, не буде великого. Розумієте, що зараз десь процентів 60 людей встали і побігли. Побігли міняти гроші. Ні, дивіться, ну така ситуація екстрена може бути. По-перше, вона не відразу буде, це раз. По-друге, ми побачимо розвиток трендів, коли почнуть відмовлятися допомагати. У нас же 50% дефіциту перекривається нашими партнерами. 50% дефіциту бюджету. І якщо, наприклад, американці або європейці скажуть, все, ми не можемо більше допомагати, тому що і отут війна, і туди ми маємо давати, і туди маємо давати, і міграційні потоки. Отут стало питання, у нас вибори, і воно ключове стало там. Да, якщо буде комплекс оцих питань і зменшиться допомога від, ну, гранти, навіть в бюджеті ж гранти не враховуються ще, а ними також покривають бюджетні якісь видатки. Тому при тому самому рівні допомоги різких скачків не буде таких якихось. Якщо буде різко зменшуватися, а така вирогідність є в 24-му році, тому що він виборний і в Європі, і в Сполучених Штатах. І бачимо, ми міняється безпекова ситуація в світі, тобто палають конфлікти то там, то там. От, що може зменшити нам допомогу. Тоді, безперечно, так, курс поповзе. Ага, зрозумів. Слухайте, а оця історія з прожитковим мінімумом і мінімальним доходом, що це за схема? Ну, бачите, в бюджеті там все позитивно, і мінімальна зарплата зростає у нас там з 6700 там, до 8000, я подивився. Там, ну, два етапи, там 6700. 700, потім з 1 липня, начебто, там до 8 тисяч. Але ну це нереальні речі. Це нереальні речі. Нереальні речі під час війни. Тому що ви не можете спрогнозувати безпекову ситуацію. Давайте так, пане Руслане, я вам розкажу. Не знаю, може ви в курсі? Ні. Може, що я от почув останнє? Я взагалі, мені тенденція не подобається. І так, що ми маємо. Є у нас там місто Миколаїв. Місто Миколаїв. От я поспілкувався з людьми, що там відбувається. А відбувається наступна річ. Там же ж зараз не працевлаштуєшся без військового квитка. Така історія. А він є не у всіх. І ну, не всі хочуть іти в ТЦК. Слухайте, і мене бентежить не всі хочуть, а мене бентежить така історія. Дивіться, що роблять роботодавці? Вони беруть, всі їх переводять поза штатом, тобто людей немає. Вони працюють неофіційно, розумієте, офіційно вже він не може, неофіційно. Ба більше, що вони роблять ці роботодавці? Вони ставлять такі умови, щоб, наприклад, ну, було дуже складно виповнити план. План продажів там, або ще якоїсь історії. Тоді ти отримуєш там голу ставку або там те, що тобі ось запропонували в цій історії. Якщо ти починаєш щось говорити, казати, то тобі кажуть до побачення або починають напряму лякати ТЦК. Як вам ось така тенденція? Слухайте, куди це призведе нас? Ви розумієте, що так, якщо це буде як пухлина розростатися, то ми у наступному 24-му році переведемо всю економіку в тінь, і що? І на паперах буде все добре, а реально ніхто не буде працевлаштований. І такі собі раби, яких лякають безвіз чим. От як вам оця тенденція? Ну, це один бік медалі. Інший бік медалі – те, що у нас робочої сили не буде вистачати. Економіка буде розвиватися після війни, а не буде робочих рук, тому що виїхало і багато осіло за кордоном людей, фахівців, і просто не буде вистачати навіть різноробочих. Тому ці дві тенденції, одну, яку ви описали, і друга, яка є, вони будуть впливати на роботодавців. Вони змушені будуть тримати і високу зарплатню для того, щоб офіційно найняти робітника, будуть сплачувати ці податки, вони змушені будуть це робити. Або будуть набирати якихось
Да, вони їх ситуація змусить. От зараз така ситуація переживає, таку ситуацію переживає польський роботодавець, тому що от він зараз не хоче відпускати українського переміщених осіб, які виїхали з України. Вони не хочуть відпускати, тому що вони замістили поляків, які поїхали в Німеччину і Британію працювати. І все. І те саме, та сама ситуація, ця ситуація, тенденція, вона зміщується східніше, тобто вона дійшла вже України. І ми побачимо, зараз потерпають виробники німецькі на Західній Україні, тому що кордон поруч, і краще поїхати там збирати якісь ягоди, яблука. Да, і можна отримати більше, ніж на конвеєрі стояти, крутити там ці проводи і рулі робити, чи сідушки в автомобілі. От, бо ви більше отримуєте. І роботодавці змушені піднімати зарплатню для того, щоб утримати персонал. Те саме буде і по всій Україні в 24-му році. Зараз поки превалює ця тенденція, тому що з одного боку йде мобілізація, і державі потрібно бачити, а підприємства – це найбільше скупчення людей, де можна відразу перевірити, хто там стоїть на обліку, хто не стоїть на обліку. І тому така тенденція. І ця тенденція виштовхує у сіру зону робітників. Тому що якщо ти не хочеш на облік, ну ти працюєш тоді у сірій зоні. От я це тенденція військового стану, війни. Але вона зміниться. Вона зміниться в 24-му році. І от ви оптиміст. Ви оптиміст. Хочеться все вірити. Ну, ми змушені будемо конкурувати за робочу силу. Роботодавці змушені конкурувати за заробітників. Або все стане, я так розумію. Або все стане. Ні, нічого не стане. Ми ж їсти не перестанемо, ні. Не перестанемо, ми ж дітей будемо вчити, дітей одягати і все таке інше. Ні, не стане. Може мінімально обсяг економіки може скоротитися, але навряд чи, тому що вже готуються програми відновлення України, а це означає захід сюди технологій, інвестицій, інновацій. От, так що тут буде розвиватися економіка, а будуть потрібні робочі руки. І тому за будь-які робочі руки будуть нормально платити. Ну, добре, будемо чекати на цю історію. Слухайте, і наостанок, як оцінюєте наші антикорупційні заходи, я хотів сказати, потуги, заходи антикорупційні. Що думаєте, вони призведуть до результату необхідного? Ну, як на мене, поки що вони неефективні, якщо так дипломатично сказати. Вони не дають результату. Тут причин багато, комплексні причини. І одна з причин, що гілки влади мають бути самостійними, а не керуватися з одного центру. Це перший момент. І тоді вони будуть кожна виконувати свою функцію. Але коли вони будуть виконувати кожна свою функцію, тоді трішечки всі мають жити по закону і бути рівними перед законом. І тоді буде задоволено запит на справедливість. Поки що інша система існує, і вона не є ефективною, скажімо так, м'яко. Ну, слухайте, ну 2-3 трильйони дефіцит, от вони, це ж зовні. Люди, які дають кошти, вони ж намагаються вплинути на ситуацію. Так, щоб 2 з цих трильйонів, які вони дали, десь там не поділили, да, там по сусіках, там вони не розбіглися, і ми знову не просили. Слухайте, ту програму, яку вони запропонували, там бачили, да, ультиматум Байдена, там оця вся історія, шокова терапія спрацює? Безперечно, спрацює, і тут будуть спостерігати вже, гроші вже не будуть у руках наших можновладців, гроші будуть контролюватися американцями. Пані Пріцкер, яка приїде сюди і контролюватиме відновлення України, так, вона буде, це буде міжнародний фонд, проєктне фінансування, тобто скидатися будуть міжнародний фонд, і з цього міжнародного фонду під проєкти будуть виділятися кошти. Воно більше не піде через урядові структури, там через адміністративні структури, от, воно буде дотично торкатися їх, але фінансуватимуться проєкти напряму з міжнародного фонду відновлення України, я думаю. Страшний сон, страшний сон. Під контролем. Ну, для когось страшний сон, для нас з вами це норм. Для нас це добре. Для когось, хтось чергову яхту не купить і будинок не побудує, якийсь розкішний. Ну, добре, якщо дійсно це так буде. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Прошу. І до наступної зустрічі. Нашим глядачам я нагадую, заходьте на наш YouTube-канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. Там був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.